Друзі, давайте далі переходити на те, як правильно все ж таки починати свій день. Тому що хтось починає свій день з чашки кави, а хтось починає свій день з прогулянки з Фібі, як от, наприклад, наша сьогоднішня гостя, стиліст. А деякі у нас початок дня створює нам настрій на цілий день, тому зустріти ранок правильно дійсно дуже важливо. З дитинства нас запевняли, що сніданок – основний та найкорисніший прийом їжі за день. Чи дійсно це правда? Зарядитись енергією та набрати сил необхідно, але не кожен з нас впевнений, як це слід робити. Який напій допоможе прокинутися зранку, чи корисно пити каву, та що входить в ідеальний сніданок – дивіться далі у сюжеті. Ранок справді має якусь магічну силу. Ви помічали, як змінюється ваш настрій залежно від того, як саме ви почали свій день. Встати з тієї ноги, звісно, важливо, але ранкові напій та їжа мають не менш важливе значення. Правильний сніданок впливає на всю подальшу роботу організму, тому зволікати на це може бути навіть небезпечним. Дієтолог поділилася з нами тим, що слід зробити одразу, як ми прокинулись. Відтак, насамперед, треба розбудити наш організм та запустити його як двигун у машині, інакше щось може піти не так. Для того, щоб наш організм запустився на новий день, необхідно випивати склянку води перед прийомом їжі. І зранку обов'язково для того, щоб в нас були сили, щоб в нас запустився наш метаболізм, необхідно добре так поїсти. Можна сказати, навіть 50%, у яких основні розлади з вагою, зі станом здоров'я почалися саме через пропуск сніданку. Пропуск або його значне відтермінування. Склянка води запустить всі функції нашого організму. Це допоможе шлунково-кишковому тракту запрацювати та забезпечить вироблення ферментів. Сніданок справді вважається основним прийомом їжі за день для будь-якої людини. Якщо ми будемо його пропускати, то страждатимемо через дефіцит енергії. Через це у людей навіть може виникати головокружіння та слабкість. Апетит все одно нікуди не пропадає, і на обід та вечерю ми з'їдаємо набагато більше, ніж потрібно. Це тільки погіршує стан нашого організму та шкодить здоров'ю цілому. Взагалі важливо, але, к сожалению, я дуже часто забуваю це робити. Сьогодні я забула позавтракати, поэтому мой завтрак – это кексы. Щоб сніданок все ж таки дарував нам сили, треба розробити для себе чіткий раціон та зробити правильний розподіл їжі на білки, жири та вуглеводи. На жаль, в Україні така тенденція, що більше 50% не дотримуються цих рекомендацій та споживає основну кількість калорій на вечерю. Але для підтримки нормальної ваги краще вживати їжу в першу половину дня. Крім цього, незважаючи на те, що у нас є вихідні дні, робочі, рекомендується прокидатися та снідати приблизно в один і той самий час. Такий підхід нормалізує всі наші фізіологічні та біологічні процеси. За словами дієтолога, це перший ключ для того, щоб скинути зайву вагу та підтримувати себе здоровим. Хоч ідеального сніданку і не існує, є декілька найбільш вдалих варіацій. Найкращими варіантами, які я рекомендую, це є складні вуглеводи, це каші. Якщо у вас немає проблем з вагою, в принципі, ви можете вибирати будь-яку кашу, тобто крупу. Як варіант, може бути також білкова страва, тобто це може бути омлет, яйця пашот, зварені вкруту яйця. Можна робити навіть корисний бутерброд зранку, якщо є бажання. Виявилось, що люди замінюють сніданок на каву не просто так. Не отримуючи достатньо поживних речовин, ми відчуваємо втому, ось тому й вирішуємо пити каву. Це хоч якось допомагає прокинутись. Але якщо ми оберемо поживний сніданок, то відчуємо себе бадьорим і без напою. Під час прийому їжі та одразу після нього рекомендується зовсім нічого не пити. Але через декілька хвилин натуральний фреш або зелений чай добре налаштують вас на новий день. Якщо ви все ж таки не можете прожити без кави, не відмовляйтесь від неї, але пийте її не з самого ранку. Поснідати солодким звучить дуже привабливо, натомість ви не отримуєте бажаного результату. Через зростання цукру в крові ви отримуєте приплив сил, але треба пам'ятати, що це має короткотривалий ефект. І буквально через 30-40 хвилин ви знову захочете їсти. Тому що це дуже корисно для здоров'я і допомагає організму прокинутись. Снідати – це дуже важливо, тому що сніданок додає енергії зранку. І якщо я не поснідаю, я буду дуже таким вялим, дуже обезсиленим і не зможу працювати весь день. Правильний початок дня може багаторазово підвищити вашу ефективність. Ви точно здивуєтесь, як корисний сніданок вплине на ваше життя. Пам'ятайте, що все залежить від вас. Тільки забажайте, і початок дня вже не буде для вас таким важким. Ксенія Корж, Руслан Онищенко, Правда тут лайв. В Україні діджиталізація, а на нашому ютуб-каналі актуалізація. Актуальні новини, цікаві інтернет-тренди і просто класний настрій. Підписуйтесь. А щоб усім цим скористатися, щоб бачити нас більше, тисніть дзвіночок і буде вам щастя назавжди.
We'll be right back.